Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч стерлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Уночі ворог завдав авіаудару по цивільній інфраструктурі Сум. Є потерпілі, але їхня кількість і стан поки невідомі. Внаслідок атаки почалася сильна пожежа. У деяких мікрорайонах міста стояв густий дим. Місцева влада просила людей щільно зачиняти вікна і за можливості не покидати домівок до повної ліквідації наслідків атаки. Напередодні Сумщина впродовж усього дня здригалася від російського вогню. Зафіксовано 78 обстрілів населених пунктів і прикордоння. Керівник ОВА Володимир Артюх в ефірі «Єдиних новин» розповів, що ворог активно б'є по області FPV-дронами. Тільки за серпень рашисти застосували 6 сотень таких безпілотників, і внаслідок цих атак постраждали 23 людини.